«Анатомія ненависті. Путін і Україна. Нова книга телеведучого «Еспресо» Сергія Руденка. Інсайт. Інформація з перших вуст. Закулісся російської політики і події, свідками яких був сам автор. Невдалі спроби змінити президентів. Отруєння політичних лідерів української держави. Вбивства та кривава війна. Про все це у книзі Сергія Руденка «Анатомія ненависті. Путін і Україна». Шукайте у книгарнях України.